Привіт, мої любі! Ви вже бачили 2 ящика зеленої цибулі. Ось так вони виглядають. І ось ще ящик. І ще 2 ящики забрав пан Володимир Демогло на Донецьк повезти до хлопців. За цю всю красу ми хочемо дуже-дуже подякувати пану Максиму з Солдатського. Він вже не перший раз з дружиною нам допомагають, прийдуть якісь смаколики для військових. Цього разу вони нам передали 5 ящиків зеленої цибульки. Ми зараз з Альонкою, повторюсь, 2 їдуть на Покровськ, з Володя могло там побачити звіт. А 3 ми з Альонкою зараз переріжемо і будемо сушити, і це піде в сухі супи для хлопців. Всіх дуже любимо. Ще раз неймовірна подяку пану Максиму, також чудовому пану військовому, якого не буду називати, який нам це все привіз, тому що в нас не було можливості. Ми сильні тільки разом. Ще раз всіх дуже люблю, дякую, ви неймовірні. А ми працюємо далі. Муа. Альона, роби муа. Давай роби муа. Відео дуже довгі виходить. Бачите, яка казадра? З ким я працюю, капець.